Вітаю! Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера ТВ» про головні події і теми останнього робочого дня тижня, п'ятниці, 19 березня. Дивіться далі. Громадські діячі продовжують вакцинуватися залишками вакцини «Ковішилд». Разом із працівниками культури та адвокатом зробила щеплення під час робочої поїздки до Рівного і директорка Західного міжрегіонального департаменту НСЗУ Мар'яна Возниця. Про мотивацію та самопочуття вакцинованих – дивіться у сюжеті. Заповнила анкету, а через 2 години запросили на вакцинацію. Рівнянка Олена Андросова сьогодні заповнила анкету на вакцинування залишковими дозами і за кілька годин прийшла вакцинуватися. Жінка розповідає, слідкувала за тим, коли випаде нагода зробити щеплення. Це питання, по-перше, захисту мого власного здоров'я, по-друге, здоров'я моїх рідних, особливо тих, які знаходяться в групах ризику, ну і загальної соціальної відповідальності. Ми живемо в час, коли хочеться, щоб пошвидше все стало під контролем, і вакцинація – це найперше, що кожен з нас може зробити. Минулого тижня з'явилася інформація, що усі бажаючі можуть заповнити коротку анкету та потрапити в чергу вакцинування залишковими дозами. Сьогодні в управлінні охорони здоров'я вакцинували 3 рівнян. 4-ю стала директорка Західного міжрегіонального департаменту НСЗУ Мар'яна Возниця, яка перебувала у Рівному із робочою поїздкою. Каже, не вагалася жодної секунди. Жодної секунди не вагалася, навпаки, вважаю, що це є те, що має зробити кожен, як тільки, скажімо так, дістане таку можливість. І я вірю, що та можливість буде найближчим часом для кожного, тому єдиний спосіб призупинити передачу того всього, що зараз відбувається, це вакцинація. Взагалі, я кажу, я вірю в вакцинацію, я дитячий лікар, я знаю, наскільки багато хвороб вакцинація в світі зупинила, наскільки ми всі дістали іншу якість життя через те, що ми маємо вакцинацію, тому жодних сумнівів, і я закликаю всіх вакцинуватися. Мар'яна Возниця говорить, як дитячий лікар завжди виступала за вакцинацію від різних інфекцій та вірусів, тому і при пандемії коронавірусу дотримуються такої ж думки. Всі люди довкола мене є активні провакцинатори, і я впевнена, що якщо ми будемо говорити про такі речі, не так сказати, придавати хвилькою. От ми сказали, хтось інший сказав, ми всі скоро вакцинуємося, світ стане знову відкритим, ми зможемо, як сказати, повернутися до свого максимально попереднього способу життя. Мар'яна Возниця сьогодні не випадково у Рівному, адже мала робочу зустріч з керівництвом області щодо питання контрактування медзакладів Рівненщини із НСЗУ, адже 1 квітня завершуються терміни минулорічних договорів. Рівненщина є дуже активна, власне, в контрактуванні, і я кажу, з Рівненщиною працювати легко, тут є комунікація на всіх рівнях влади, тут є комунікація широка, навіть по дуже якихось складних питаннях з кожним окремим керівником закладу. В відповідності, я бажаю Рівненщині вдалого контрактування. А щодо вакцинації, то реєстрація мешканців Рівненщини продовжується. Усі бажаючі можуть заповнити анкету та вакцинувати залишковими дозами вакцини «Ковішилд». Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Відвід судді та перенесення розгляду. Судове засідання щодо позову громадської організації «Екологія і світ» до обласного департаменту екології та природних ресурсів і Держпродспоживслужби про визнання бездіяльності протиправною зобов'язання вчинення певних дій не відбулося. Через що активісти вже майже півроку судяться із держустановами – дивіться у наступному сюжеті. 5 місяців громадська організація «Екологія і світ» судиться із обласним департаментом екології та природних ресурсів і Держпродспоживслужбою через дозволи на викиди, які вони видали у 2018 році підприємству «Колорсім», яке займається виробництвом лакофарбових матеріалів у Клевані. В нас наразі на руках громадської організації є акт, є припис, який виданий товариству «Колорсім», екологічної інспекції України, що на даному підприємстві було виявлено 30 несанкціонованих джерел викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. На ці джерела викидів немає дозволів. Сьогодні, 19 березня, мало відбутись перше засідання розгляду справи по суті. Але через те, що 10 березня сторона відповідача подала заяву про відвід судді, засідання довелось перенести. Адже наразі справа перебуває на автоматичному розподілі і сьогодні суд має розглянути заяву про відвід. Сьогодні я вийшов зранку з лікарняного, розглянув вказану заяву, ухвалою визнав необґрунтовано, віддав на автоматичний розподіл. Справа зараз перебуває на автоматичному розподілі згідно статті 31 Кодексу адміністративного судочинства, відповідно до 41 статті Кодексу адміністративного судочинства щодо розгляду
заяву про відвід. Це вже не перша заява про відвід судді, але минулого разу її не задовольнили. Позивачі вбачають у таких діях не що інше, як затягування справи, адже після припису, який видала Державна екологічна інспекція України у жовтні минулого року, підприємство «Колорсім» мало припинити свою роботу. Але вони подали зустрічний позов призупинити дію припису. З жовтня місяця розглядається справа в адміністративному суді про призупинення даного припису. А в той час у нас практично кожну ніч ми дихаємо оцими токсичними речовинами, вікно провітрювати вночі. Вночі вихідні дні в нас неможливо через те, що це ксилол, толуол, ацетон. Це дуже токсичні викиди. У нас люди помирають. Сьогодні під час засідання мали заслухати свідків та експертів, які проводили екологічну експертизу документів, що обґрунтовують дозвіл на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Наступне засідання попередньо призначили на 2 квітня. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин. Майбутні шеф-кухарі, кондитери навчатимуться у сучасній лабораторії інноваційних харчових технологій в умовах, наближених до справжньої ресторанної кухні. Новий навчально-практичний центр відкрили у Рівненському вищому професійному училищі ресторанного сервісу і торгівлі. Деталі дивіться у сюжеті. Пакоджет, хоспер, роботкуб, сувіт, фрізер, рисоварка, коптильня, пароконвектомат – все це сучасне кухонне обладнання, яке використовують у роботі шеф-кухарі. Тепер таке мають і студенти Рівненського вищого професійного училища ресторанного сервісу і торгівлі. Адже на базі закладу відкрили 24-й навчально-практичний центр, облаштований за сучасними стандартами для підготовки майбутніх шефів. Влітку ми їздимо на практику на базі відпочинку. Там також вони оснащені новітнім обладнанням, тому дуже актуально було нам наших студентів навчати на цьому обладнанні, для того, що коли вони приходять на практику, приїжджають на практику, вони вміють і володіють навиками праці на даному обладнанні. В лабораторії інноваційних харчових технологій облаштовано 12 робочих місць, де студенти практикуватимуться. Училище співпрацює із відомими кондитерами та шеф-кухарями, які не тільки проводять майстер-класи та навчають, а й є потенційними роботодавцями. Це просто космос. Не соромно запросити відомих шефів не тільки України, а й відомих зірок з Мішленом. Професійні шефи та визнані кондитери відзначають, що маючи таку практичну базу, навчатися буде простіше, адже раніше такої можливості у вже теперішніх відомих кухарів не було. Але це не стало завадою на професійному шляху. Дуже важливо, що благодаря цьому інноваційному обладнанню ребята полюбили свою роботу. Ведь на самом деле работа не должна быть средством заработка, она должна быть средством хобби. Когда ты душу отдаешь, деньги приходят автоматом. Если я увидел, то вау. Во многих европейских странах, где я работал, тоже этого нет на самом деле. И знаете, что еще важно? Что наконец-то мы с этой точки ровно идем в ногу со временем, мировыми тенденциями. У закладі не тільки навчають студентів, а й здійснюють кваліфікацію та перекваліфікацію кухарів з усієї України до 5-го розряду. Однією з ключових позицій розвитку Рівненщини загалом, за словами голови Рівненської ОДА, є система освіти як професійно-технічної, так і вищої. І такі навчально-практичні центри готують фахівців, які надалі допомагатимуть розвивати регіон. Навчально-практичний центр – це є невід'ємна частина навчальних закладів. І дуже важливо, щоб ваші ідеї, ідеї практиків, ідеї людей, які на землі відчувають, що це, були втілені в навчальних програмах, в майстер-класах. Це дуже важливий момент. Ми сьогодні з вами закладаємо основи трудового кадрового потенціалу на роки вперед. Під час презентації центру кухарі продемонстрували усе обладнання в роботі та презентували приготовані страви у навчальному ресторані. До слова, бюджет центру майже 2,5 мільйони гривень, з яких 1,2 мільйони – кошти державного бюджету, 650 тисяч – власні кошти закладу та 550 – участь міста. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин. У Рівному відбувся круглий стіл в пам'ять відомого дослідника, громадсько-політичного діяча міжвоєнного періоду ХХ століття. Науковці зібралися у стінах краєзнавчого музею, аби поділитися відомостями про Якуба Гофмана та згадати поляка, який був небайдужий до історичного минулого Волині. То, чому виходець Коломиї привертає так багато уваги, знають наші журналісти. Рівненські науковці, історики та працівники обласного краєзнавчого музею зібралися, аби вшанувати пам'ять до 125-річчя з дня народження Якуба Гофмана, чоловіка, який зробив чималий внесок у розвиток історії Волині та Рівненщини. Захід, присвячений 125-річчю від дня народження відомого польського
освітньо-культурного, громадсько-політичного діяча Якуба Гофмана, дослідника Волині міжвоєнного періоду, тобто 20-30-х років. 20-го століття. Захід відбувався у форматі круглого столу, де всі бажаючі мали можливість поділитися своїми напрацюваннями та відомостями про життя Якуба Гофмана. Ну, непересічна постать, взірець просто людини, взірець дослідника, краєзнавця, який дуже багато зробив поляк за національністю, який прибув сюди з далекої Коломиї, він звідти родом, учасник Першої світової війни. І коли зрозумів, що ця територія є складовою тієї відродженої Другої Речі Посполитої, але вона українська, то він вважав, що якщо ти живеш в цьому краї, ти маєш знати і його історію. Для науковців Якуб Гофман є досить цікавою постаттю, адже він був не лише дослідником, а й вчителював, займався громадсько-політичною діяльністю, видавав збірки, в яких друкував праці з географії, історії, етнографії та археології, і зробив чималий внесок у розвиток музейної справи. За його саме схемою він організував дискусію в межах Волинського воєводства, і саме за його баченням, якою має бути та мережа, вона фактично на той період і сформувалась. Тобто був заснований Центральний музей в Луцьку, регіональний, бо це був центр воєводства. А в нашому місті в 1936 році відкрився музей господарства Волині. Під час обговорення дослідники демонстрували різні історичні документи, в які містять згадку про Гофмана та фото. Аліна Пучка, Дмитро Сидор, випуск новин. Молода рівненська художниця відкрила свою першу персональну виставку, де зображені архітектурні пам'ятки міста. Понад 20 робіт демонструють найвідоміші куточки обласного центру, 7 з яких стали основою поштових листівок, створених в рамках проєкту «Архітектура Рівного». Тож, чим надихається мисткиня та чому обрала саме такий напрям, дізнавалися наші журналісти. Анастасія Лідяєва – художниця та ілюстраторка. Неодноразово ставала учасницею місцевих і всеукраїнських мистецьких конкурсів. А картина «Нічне сяйво», на якій зображений Покровський собор, була відібрана на міжнародний художній фестиваль. Не один рік дівчина займається малюванням, проте саме університетська практика наштовхнула на створення першої персональної виставки. У мене зібрано 23 роботи архітектури Рівного. Серед яких 22 роботи – це складалася моя практика в УВУЗі на архітектурі. Коли почала вже навчатися на архітектурі, почала звертати саме увагу на архітектуру, на якісь нюанси, там, можливо, вона якось не так зображена, чи щось на ній є своєрідне, якісь зюминка. І вирішила, чому ж не спробувати, можна ж зобразити, все ж таки я рівнянка. Привітати з успішним стартом Анастасію прийшов її наставник Петро Подолець. Він, власне, найбільше допомагав дівчині, адже в університеті на кафедрі архітектури є двотижнева художня практика, яка передбачала зображення архітектурних пам'яток Рівного. Тому що ми даємо теми, які вони не бачать, а даємо теми, які їм знайомі, які вони бачать кожен день. От показати красоту, архітектурні пам'ятки, враження свої, емоції, використати різні техніки. Я вважаю, що Анастасія для початку з цією темою дуже гарно справилась, вона була одною з кращих в групі. Також художниця вже реалізувала два проекти. Перший – це ілюстрація книги «Рівненський гудзик» Сергія Яблоцького. Другий – створення поштових листівок, на яких зображені найвпізнаваніші архітектурні пам'ятки міста. Вони зроблені у своєрідність, мають таку, що можна наклеїти марку. Вона є поштовою листівкою, наклеїти марку та відправити друзям, підписавши від руки. Нібито як залишивши про себе пам'ять їм, щоб вони мали завжди під рукою. Бо цифрові формати, вони мають такі своєрідність, як зникати, там щось може з ними статися. А так вони мають завжди листівку, яку може покласти в альбом і кожного разу дістати, просто переглянути. І, власне, на презентації вона провела розіграш набору своїх авторських листівок. Четвертий. Я не сумнівалася. Моя дорогенька. Виставка буде діяти впродовж місяця у Рівненській обласній універсальній науковій бібліотеці, де можна не лише подивитися роботи художниці, а й придбати поштові листівки. Аліна Пучка, Дмитро Сидор, випуск новин. Поки це вся інформація. Більше новин традиційно шукайте на сайті sfera.tv.com.ua і на сторінках телеканалу у соціальних мережах. На все добре!